10 травня до поліції надійшло повідомлення від мешканки міста Житомир про те, що кілька днів її 61-річний брат, мешканець села Мішково-Погорілого Вітовського району Миколаївської області, не виходить на зв'язок. До дому цього чоловіка приїхала слідчо-оперативна група Вітовського району і при обході домоволодіння побачили свіжо перекопаний ґрунт. Під цим ґрунтом виявилось тіло чоловіка, замотане у ковдру і зрубленою раною голови. За вказаним фактом порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Проводяться слідчі дії і наразі поліція встановлює всі обставини події, встановлює мотиви злочину та розшукує зловмисників, причетних до скоєння вказаного злочину. Санкція вказаної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі із конфіскацією майна.